Вітаю вас на конференції. Міжнародна наукова конференція «Сучасна російсько-українська війна. Соціоісторичні реалії та перспективи», що проходила 15 березня 2024 року в місті Вінниця на базі Донецького національного університету імені Василя Стуса у співпраці з університетами Сант-Хелену та Фрібургу, Швейцарія, об'єднала фахівців з України та різних куточків світу. Адже темами для дискусій були передумови та перебіг сучасної російсько-української війни, порівняння з іншими сучасними та минулими конфліктами, сучасна російсько-українська війна в інформаційному протистоянні, вплив сучасної російсько-української війни на збереження культурної, історичної, археологічної спадщини, документація злочинів.